Бачите, я обрізав усе зайве, вони були такі квадратні, так, щоб мій штамп прижимався в мінімальних зонах, тоді сила прижиму буде максимальна. Так, ви зрозуміли, що я маю на увазі? Тобто, коли у нас велика площина, яку треба прожимати, то біля самих оцих краєчків прожиматись не буде так сильно, як могло би бути. Саме тому я прибрав всі кути, зчистив всі, бачите, у мене тут, я залишив тільки зону, яка по суті повинна у мене працювати. Тому відтискання або притискання, штампування буде проходити максимально ефективно, як мені здається. Зараз вони такі окремі. Зроблю такі прутики, які будуть утримувати у правильному положенні. Тобто у положенні, коли наші випуклості дійсно ідеально навпроти наших ямок, щоб не вийшло так, що, наприклад, я притискаюсь так, зі зміщенням, і тоді штамп просто убивається і все. Треба так, щоб було все чітко один навпроти одного. Виходжу я з майстерні. І тут бачу оце таке здоровенне чудо. І десь же ж такий здоровий від'ївся. І повзе. Так, у нас тут трохи проблеми. Бачите, це я прижав і щось воно взагалі не відбилося. Повинно бути ось так. І товщину 1-2 мм воно дуже гарно прожимає. І гарний відтиск виходить. Але наклепану сталюку воно, не бере. Зараз буду якось хімічити і намагатися якось розігріти, поставити штамп на тому самому місці, а це дуже важко. І тоді прижимати. Зараз трохи краще. Зараз ще разок його прижму. І тоді можна буде виправити вигін. Бачите, він плоский стає, лист. Ми його після нанесення малюнку трошечки вигнемо назад. Так, ось з третього разу получилося. Вже чіткий малюнок, який можна і залишити. Так, поробив лопатки. Дивіться, оці ручки зробив, бо мені хлопці сказали, що з цими ручками, з таким хватом одразу міняється взагалі все. Лопатки таке, откровенно говоря. Я купив, значить, оце з держаком. Зроблено вроді би нормально, але 250 гривень, мені здається, воно, чогось мені здається, що воно повинно трошки дешевше коштувати. Так, я їх заточив. А чому дешевше? Тому що вони зовсім не кальоні і не каляться. Це сталь 3, просто сталь 3 і все. Не знаю, я додав ще тут по саморізу. Тобто тут 2 саморізи стоять, але вони такі благенькі. Додав сюди один. Але, звичайно, це чорний саморіз, він теж не дуже супер. І трішечки позжимав оці частинки, щоб воно обхватило в цьому місці дерев'яшку. Так, ручки додаткові на 2 саморіза посадив, вони так плотно сюди входять, повезло, що розміри сходяться. Не знаю, треба шукати, щоб воно було дешевше, я думаю так. І знову ж таки, якщо воно не кальоне, мені здається, взагалі нема сенсу тоді його і фарбувати, і ще й ліпити сюди, типа штамп понтовий.
воно того просто не варте. Це розходник. Такі лопатки, це таке, що їх можуть загубити, потеряти десь. Да. Ось цю свою закалену теж оформив з такою ручечкою. Але вона менша, ніж стандартні оці. Да. Подивимося, що хлопці скажуть. Ну, пилка це так, щоб чисто тактикульно було. Не знаю, чи треба оця частинка бокова, щоб рубати можна було. Ну, коротше, скажуть. Чи да, чи ні. О, ручка ще залишилась одна. Ну, сапки ви бачили. Це коли треба щось копати в замкнутому такому приміщенні по просторі. Як сказали, так і зробив. Тут вони самі сказали, що намотають. Бо покупні такі, вони благенькі. Мені просто скинули, типу, хочемо ось таке. Там садовий інструмент, і воно, звичайно, так виглядає так, що ніби там 2 рази вдариш і воно зламається. Сказали, що самі замотають ручки, самі собі зроблять і в общем. От. Кусок ресори підкалений, що ще треба. Так, ну щось виходить. Раз, два. Так, тут я трошки полірнув поверхню навколо знаку. І мені б хотілося так і залишити. Тобто не виполіровувати і вишліфовувати так, як я завжди роблю. Ну ось пару прикладів, да? Наприклад, ось так. Або ось так. Ні. Мені здається, що більш цікавіше і, скажімо так, фентезіажно аутентично буде виглядати поверхня саме така, як вона є зараз. Тобто ми бачимо, бачите, є цяточки різні, пакованості, видно, що це ручна робота, залишені сліди від молотка. Ось цю ідею я зараз покажу володарю цих наплічників. Він мені скаже або да, або ні, і тоді я зможу далі продовжувати роботу. Ви могли звернути увагу, що в мене на штампі не звичайний ось такий от прутик, який тримає. Бачите? Це, наприклад, полукруглі такі деталі, якими можна щось обковувати. Діло в тому, що якщо у нас тільки один прутик, він, по суті, тримає гарно в одній площині, в одному векторі, скажімо так. Наприклад, ось так, ось так. Наші бойки не зсунуться. А ось так легко, бачите? А якщо ми робимо ось таким чином, тобто ми задаємо 2 вектори, 2 направлення, по яким воно тримає, то вже якось сунути дуже важко. Тобто ще краще було б, звичайно, щоб один утримуючий прут був ось таким чином, а другий рівно перпендикулярним. Тобто ми б заневолили наші бойочки ідеально ось так. Да? Вони нікуди не могли діватися. А коли ось так, то воно може трошечки ще грати. Але і цього варіанту вистачає так, щоб наші штампи знаходилися один напроти одного. Да, ідея працює, але краще працює на листу, який не накльопаний, бо плечі я спеціально навіть накльопував для того, щоб вони стали міцними і для того, щоб я не робив закалювання, гартування. Але це має свої наслідки і з ними прийшлося трохи поборотися. І дуже, до речі, було страшно, тому що якби я зробив прижимання і зсунувся, все, малюнок би пропав би, тому що ви набили один малюнок, потім зсунули ще один малюнок поверх нього, якщо лупанете, то все. Це вже, там. Я вже навіть продумував собі варіант, що якщо в мене нічого не вийде зараз з плечима тут, оце в мене не вийде, то я, мабуть, вже просто візьму, наб'ю на ровному листку і просто прикліпаю сюди як додатковий елемент, який вже буде мати гарний відтиск. Але, слава Богу, воно в мене вийшло і так.